Всім привіт! Я, як завжди, вас вітаю на своєму каналі. На сьогодні, знаєте, такий добрий день. Добрий, перш за все, тому що в Новосибірській горить. Відвели наші кораблі. В Верховній Раді всіх зібрали і ми почули хоч якесь планування, що може бути в Україні, і це теж добре, тому що, знаєте, якщо ми цього не чуємо, то нам здається, що нічого не відбувається. А ви мені написали велику кількість запитань, на якусь кількість я, звісно, відповім, і будемо розбирати, да, що вас більше цікавить. Скажіть, будь ласка, чи буде в Бердянську примусова мобілізація, чи масові репресії? Може, коли росіяни тікатимуть, нам ховатись чи як? Давайте подивимось, чи буде в Бердянську примусова мобілізація. Дивіться, я не можу сказати, що згідно п'ятірки жезлів, що ця мобілізація пройде мимо вас. Я думаю, що якась буде. Будуть заганяти, принаймні когось там точно будуть брати. Чи потрібно ховатися? Ну, звісно, якщо у вас є хоч куди-небудь, то краще ховатися. І чи будуть репресії? Чи будуть репресії? Ну, у вас, наскільки я розумію, у вас вони були. Там відбирали вже людей, які при владі, чи якось мали відношення до військових і до грошей. Чи ще будуть? Я думаю, що зараз якась тема більше захисту Бердянська на повістки дня, так що там не до мобілізації. Не до репресій, вибачте. Так. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи чули ви щось стосовно того, що наш державний прапор в такому вигляді, як він є зараз, синій зверху, жовтий знизу, несе негативний вплив, що насправді він має бути інакшим, жовтий колір зверху, а синій внизу. Можете глянути, чи це справді так, і чи змінять колись наш прапор. У нас було цілий, мені здається, що це було влітку, там державний прапор, у нас було цілий час, ми там дивилися і дивилися, що там треба змінити. Так що це питання я вже піднімала і воно вже було. Скажіть, будь ласка, чи будуть Бахмут відновлювати після розрухи? Ну, Бахмут у нас стоїть на повістці дня перших міст, які будуть відновлювати, так що тут 100% вас будуть відновлювати після розрухи. І друге питання, чи буде там нормальне життя, згідно королеві жезлів і шестірки жезлів, швидше, чим ви думаєте. Бистріше, чим ви думаєте. Буде у вас нормальне життя, там єдине, щоб від вас відкатили побистріше, а так все у вас буде добре. Так. Так, подивіться, будь ласка, розвиток Львова та області, а також ситуацію по місцевій владі. Давайте почнемо ззаду, да, що місцева влада, місцева влада, ситуація. Ну, я, наскільки розумію, люди не дуже задоволені місцевою владою. Зараз вони, як під час війни, вони повинні з цим миритися, але, знаєте, люди, там теж у вас буде якогось різного роду відстоювання своїх прав, і там на виборах, слідуючих виборах, буде стояти це питання край тяжко. Воно буде стояти рубом, і у вас дуже кардинально все там поміняється. Так що там отака історія.
по владі вас поміняють, у вас кардинально зміниться лідер і зміниться взагалі там партії позмінюються. А як буде розвиток Львова на найближчі 5 днів? 5 років, на найближчі 5 років. Розвиток там і не зупинявся, навіть сьогодні нам показують, що там десь якийсь розвиток, у вас щось там відкривається. Я, наскільки розумію, у вас щось відкривається, зв'язане з воєнною промисловістю. Там вирішуються, що називається, останні мазки, так що там розвиток все добре. І навіть під час війни розвиток Львова не зупинявся. Ну, напевно, знаєте, тут йде мова про перевезені підприємства і так далі. Так що там все добре, у вас доволі багато робочих місць і взагалі піднімається тема переселення людей. Чи приїжджають люди більше туди жити. Так що там таке питання, саме що збільшення населення, збільшення, оце військові об'єкти, чи заводи, чи фабрики, все, що буде з цим працювати, і воно піде туди. Так що все добре. По Львову у вас буде добре. Він і навіть зараз ще не зупинявся. Так що я б сказала, що це одне із міст, яке розвивається навіть у війну. Так. Цікаво, чому на одне й те саме запитання у різних тарологів різні відповіді. Карти ж одні, поясніть, будь ласка. Ну, хто як трактує карти, я не знаю, може не так ставлять запитання. Тому що якщо ми працюємо в групі, от на практиці ми робимо, вже навіть мої учні, вони себе роблять розклади, і вони прийшли до висновку, що все рівно там таке попадання близьке до відповіді, воно є. Я не знаю, що вони там дивляться. Севастополь, що нас чекає? Севастополь, що нас чекає? Ну, знаєте, для України це не на жаль, а для Севастополя там у нас маг перевернутий. Маг перевернутий говорить про те, що буде велика кількість розрухи по Севастополю. Там взагалі по десятки жезлів там доволі така критична буде ситуація. Тут в нас і башня, і зірка. Чи будуть там прильоти по Севастополю, будуть, і розруха буде. Але тут у нас оця 6 кубків, які люблять всі українські тарологи, вони говорять повернення додому, вас чекає повернення додому, повернення в сім'ю. Так що тут все добре у вас на виході, якщо саме це вас цікавить. Принаймні нам показують потім повернення вас додому. Так що, в принципі, все добре. Как воспримут освобождение в Донецкой области люди, которые там сейчас живут? Какая судьба города Єнакієва? Можно ли будет туда вернуться? Дуже часто відповідаю на це запитання, я його навіть не буду передивлюватись. Сказати, що всі будуть раді, ні, це неправда. Буде велика кількість людей, які не будуть задоволені тим, що повертаю, що їх звільнять. Але це українська земля, подобається їм це чи не подобається, то вже, знаєте, діло десяте. Зараз ж, якщо ми згадаємо, то в нас 8 років, як ця нечисть почала з нами воювати, так? А якщо ми згадаємо в Азербайджані, то там вже вони 30 років, як туди зайшли. І зараз повертають Карабах, і там теж їм не подобається. Ну, закінчується російська влада, велика кількість звільнених територій, це нормально. І як вони говорять, ми вже зрослись. Ну, розростайтесь. Зросли, то розростайтесь. Яка доля города Єнакієва?
Дивіться, по Єнакієву. Там не скажу, що він постраждає більше всіх міст. Він то постраждає, але так, що називається, по-середньому. Чи будуть його відбудовувати? Зразу не будуть, тому що там тема того, що спочатку будуть вирішувати, що там буде, наскільки його відбудовувати. Там ще якісь нам говорять суди, я так розумію, що росіяни, як будуть звідти виходити, то ще повивозять дуже велику кількість, напевно, всяких заводів. Так що ще там такі йдуть юридичні різного роду справи, а потім, якщо ми дивимося, як буде далі, то далі нам говорять, що згодом, це не зразу, десь воно буде на протязі десь 7-8 років, там туди все-таки повернеться життя, і повернеться, і все більш-менш почне працювати. Але це буде не зразу, бо там ще у вас дуже багато по місту буде різних розбірок. Там, я так розумію, претензії будуть виставлені до тих, хто вкрали. Ще там у вас якісь дуже багато юридичних справ. І цього раніше не показували, а саме зараз нас почалися показувати. Ну, напевно, буде вважатись все незаконне, що було після того, як зайшли російські війська. Я не знаю, але юридичні справи нам показують. Місто Кривий Ріг. В одному з прогнозів ви говорили, що в нас анархія, безвластя, і ми розуміємо, про що ви. Питання, що зміниться, чи зміниться сімейний клан в нашому місті, чи причетний клан до вбивства вибраного мера? Давайте, чи причепний клан. Я так розумію, що саме звідти і був виданий приказ. Так, чи зміниться сімейний клан в місті Кривий Ріг? У вас на виборах є варіант, що ви можете його змінити, але в ці вибори валять стільки грошей. І, як по мені, то там будуть певні зміни, але вони від слова певні. Чому? Тому що конкретно валять велику кількість грошей, і це буде зробити надзвичайно важко. Так що на найближчий час, наскільки я розумію, повністю він точно не поміняється, бо просто завалюють грошима. Ну, у мене таке, знаєте, тут відчуття, я дивлюся, як воно, як Кривий Ріг, як власність взагалі когось, знаєте, така якась панська усадьба. Коли зміниться влада в місті Запоріжжя? Ну, не раніше 24-го року у вас зміниться влада, не раніше. Цікавить, чи буде звільнення територій у січні 23-го року, які це будуть міста: Мелітополь, Бердянськ, Святово, Северодонецьк, Нова Каховка, коли будуть звільнені. Ну, плюс-мінус, я ще раз говорю, второго карт нема, але немає дат, але подивитися, що там буде, чи буде звільнення території у січні 23-го року, перше питання. Ну, однозначно буде, там у нас звільнення, яке йде по 7 мечів і по дьяволу, це з якоюсь хитрістю. Знову я так думаю, що Залужний там спрацює на рівні того, що буде робити і казати, що йдуть в одну сторону, підуть в другу. Так що там буде якась кількість звільнень точно. Давайте подивимось, чи це буде Мелітополь.
В січні чи звільнять Мелітополь, Бердянськ, Сватово, Сєвєродонецьк, Новокаховка. Ну, у нас такі більше, що приблизно в цій даті це в нас буде. Я не бачу тут такого вже звільнення, але бої там за Мелітополь, вони точно будуть. Будуть бої за Сватово. Сватово взагалі якось, воно вже навіть зараз по рицарю жезлів якось піднімається ця тема. І Нова Каховка в нас ще на часі, от конкретно на часі. Це те, що має ось-ось звільнитися. Скажите, что делать криворожцам? Выезжать или нет? Вывозить детей и внучат? Треба виїжджати в найближчий час. Наскільки небезпечно. Ну, дивіться, вони всім кажуть виїжджати, тому що у нас йде війна, розумієте? Ніхто не може сказати, що залишайтеся, і Таро тим більше, вони всім підряд, я дивлюся, що виїжджайте якнайшвидше, так буде саме безпечно і так далі. А з другої сторони, тут в нас піднімається тема Пентакліва, яка говорить, що якщо ви якимось чином чи біля села, чи в якомусь селі, не в самому Кривому Розі, то ще можна пропетляти. Отаке, так що я вам передала. Девчина пишет, а знаете ли вы, что один из самых приличных историков и аналитиков уверен, что ядерный удар будет исключительно с территории Беларуси, чтобы ответ был туда же, соответственно. Я так розумію, що ви послухали мій прогноз Таро по Білорусь. Ні, я перший раз чую, що хтось з істориків говорив саме це. Я не знаю. Якщо ви напишете хто, то я навіть і послухаю. Я не чула. Не зрозуміла питання. Чи буде обов'язковою вакцинація від ковіду в 2023 році? У нас дві двійки. Я так розумію, що цю тему не полишать. Вони її не полишать, але там все-таки буде якесь певне розділення, да? Кому треба, кому не треба. Якась там буде якийсь розділ. Але там те, що будуть її вимагати, я так розумію, що да. Скажіть, будь ласка, говорять про наступ на Павлоград Дніпропетровської області по Запорізькому напрямку. Скажіть, будь ласка, так це чи ні? Чи буде наступ на Павлоград? Ну, я не впевнена. Там те, що у вас буде там активуватися, то це так. Але згідно по п'ятірки кубків і по 7 кубків, там конкретно якби трошечки крутять інформацію. Це не дуже правдива інформація. Але те, що біля вас воно, тому що у нас все закінчує сам розклад п'ятірка Пентаклів, яка говорить, що люди все-таки будуть втікати і будуть виїжджати. То, як по мені, це буде десь близько біля вас. Отака історія.
Ви кажете, що вас якось там називають, але ж ви самі кидаєте цю кістку і колотите людей. Які військові, в чому вони будуть розбиратися, чого треба боятися владі, за що треба боятися, якій саме владі. У нас що військові голодні, голі, босі, без зброї зовсім, їм не виплачують зарплатню, чи, можливо, влада здає наші території, що ви побачили, щось незрозуміле і починаєте фантазувати. Чому не можна відкласти це питання на кілька місяців, якщо це буде в кінці наступного року? Влада у всіх асоціюється з президентом, ви кидаєте тінь в першу чергу на нього, а президент має дуже велику підтримку у людей і світу, і військових в тому числі. І це заслужено. Перше, що я сказала, що кожен повинен переживати за себе. І це раз. Це мені написала навіть назва «Готель Україна». Да? Зразу ми розуміємо, хто це написав. А друге, що я слухаю військових. У мене тут нема нічого лічного. І якщо ми послухаємо різного роду генералів і послухаємо конкретно, чим вони не задоволені, то тоді ми можемо робити певні висновки, а можемо і не робити. Чому про це потрібно говорити? Тому що так є. А чому зараз одна країна воює, а інша готується до виборів? Ви не знаєте чому? І ви знаєте, хто готується до виборів? Слухайте новини. Так. Будут ли преследования после войны мужчин призывного возраста, которые выехали в Європу? Скажіть, будь ласка, чи будуть переслідуватись мужчини, які виїхали в Європу? Ну, я думаю, по сонцю, що будуть. Давайте подивимось, яка кара буде на виході, да? Ну, це щось буде на кшталт того, що повсякденним потрібно буде десь чи відпрацювати, чи щось подібне, чи щось платити саме за це, за те, що виїхали. Але те, що якісь розбірки там будуть, я думаю, що вони будуть. Так. Коли нашому янголу-охоронцю Залужному дадуть Героя України? Скажіть, будь ласка, чи взагалі дадуть Залужному Героя України? Ну, мусять дати, вони просто не можуть не дати Героя України. Дадуть нашому Залужному, чекаємо. Чекаємо, дадуть. Мають зробити. Тому що це дійсно герой, і всі признають, що він герой. Так, турбує таке питання виборів на окупованих територіях. Якщо можна, чи довго вони не будуть голосувати на загальнодержавних виборах, скільки дадуть їм часу на адаптування. І ще одне питання. Портніков говорить, що ті, хто голосували за проросійські партії, нікуди не подінуться, якщо влада за це не візьметься і не буде кардинально змінювати закони. Так от питання, чи буде влада, теперішня і майбутня, робити все, щоб викорінити руський мір? Давайте з останнього питання почнемо. Чи буде робити влада, взагалі влада, яка буде, чи буде все робити, щоб викорінити руський мір? Буде. По силі там конкретно будуть прийматися і різні закони, і тут ще і будуть працювати, і будуть розбиратись, хто на кого буде говорити, хто на кого там працював, що робив. Так що ще в нас, знаєте, такий рік великих відкриттів нас чекає. Так що там буде з цим працювати. А чи вибори, да, на території? Чи будуть вони голосувати на загальнодержавних виборах? Чи будуть зразу ж після війни, чи будуть вони голосувати? Будуть.
Будуть. Там з якоюсь певною умовою, тому що в нас тут двійка мечів голосувати то будуть, але не всі, і по трійки мечів комусь навіть і не будуть дозволяти. Але якщо ми беремо загалом, то будуть. Будуть вони голосувати, і скільки часу дадуть на адаптування. Я думаю, що десь перехідний час десь буде до 4 років на адаптування. І закінчується він миром, і закінчується він 6 пентаклів. Про що це може говорити? Я думаю, що це щось буде таке, знаєте, на кшталт того, що було після різного роду захвату територій, коли по 6 пентаклів, коли було якесь перемир'я, да, що якось щось там прощається, щось там можна, тут така перемирення повинно бути, і воно повинно бути узаконене. Але ну, потрібно наробитися якісь певні закони. Викорінювати будуть. Давайте спитаємо саме за слова Портнікова, чи будуть вони, навіть не так, чи будуть в нас і далі проросійські партії? Чи будуть в нас і далі проросійські партії? Ну, по башні не буде. Їх будуть викорінювати. Так що, може, якісь там інші партії, але проросійські точно ні. Місто Нова Каховка, яка доля чекає після звільнення? Чи буде куди повертатися? В якому стані після звільнення буде Нова Каховка? Чи буде куди повертатися? І яка доля взагалі чекає? Буде розвиток. Так, Нова Каховка. Ну, сказати, що воно буде ціле, це неправда. Щось у вас буде ціле. Тут четвірка пентаклів говорить, що все-таки якась частина там збережеться і в ній можна жити. Оце таке, якась частина. Чи буде куди повертатися? Не всім. Не всім. І знову ж у нас оця четвірка мечів, яка завжди після звільнених міст, що будуть просити, щоб не поверталися, тому що, знову ж я так розумію, що там будуть заміновані міста, і це буде якби головна тема. Далі я положила розвиток міста. Розвиток міста по Каховці, я вам зразу скажу, що дуже хороший. Там почнуть, як тільки буде змога, зразу ж їм займатися, їм його відбудовувати. Погана новина, знаєте в чому? Що це буде трошки довго, тому що якісь там основні, я ніколи не була в Новокаховці, я не знаю, які там у вас основні об'єкти, але якісь основні об'єкти, в них треба вкладувати дуже велику кількість грошей, і їх не можна зробити швидко. Оце в цьому затримка. І тут потрібен час, щоб це відбудувати. Але відбудування буде, воно буде. Час у вас відбудови в нас іде до 7 років, от від початку до 7 років, там більш-менш, коли воно стане більш нормально. Але воно буде живе, воно буде працювати, у вас будуть робочі місця. Так що Нова Каховка точно буде, тому що я знаю, що в Донецьку там питання, чи ми будемо працювати взагалі, а що в нас там залишиться, там отака тема людей, і люди за це дуже сильно питають. Скажіть, будь ласка, чи діти в Україні зможуть в вересні 23 року піти до школи? Чи зможуть діти піти до школи? Я думаю, що підуть діти. В нас дають відлюдника, нам дають 8 кубків і закінчують королевою кубків. Я думаю, що діти підуть до школи. Підуть.
Огромні суми бюджетних коштів перетнули в офшори. Чи зможе Україна повернути їх назад? Чи зможе Україна повернути назад ті кошти, що в офшорах? Ну, не всі. Але там буде, зразу кажу, що це не всі гроші, які повернуть, там є, але там буде діяти закон, я так думаю, що там буде якесь розслідування по цих офшорах, так що там чекає в нас така цікава історія, коли буде прямо розслідування, чи щоб повертати ці гроші, але, на жаль, не всі їх повернуть. Так. Пані Людмила, підскажіть, будь ласка, яка доля буде у місті Старобільськ, Луганська область? Зараз він під окупацією. Старобільськ. Ну, ваше місто точно залишиться. Там все буде нормально. І навіть він зараз, коли звільнять, там він йде по магу і сонцю. Я так розумію, що це в найближчий час вас звільнять. І, в принципі, доволі хороша у вас доля. Я не знаю, що у вас там в Старобільську, але нам дають король Пентаклі, який говорить, що чи вас там щось видобувають, чи це оці ваші шахти. Ну, це я зараз фантазую, да, як ви розумієте, бо я не знаю, що там є, і воно буде просто відроджуватись, бо воно якось край потрібне. Щось є у вас там таке в землі, що воно дуже дорого стоїть. Так що там, дивлячись на це, будуть доволі швидко відбудовувати. І люди у вас будуть повертатися. Єдине, що там у вас буде якось проблеми, десь перші роки будуть з роботою. Проблема з роботою у вас залишається. Так. Скажите, а президент у нас поменяется? Что ждет Запорожье? Сейчас собираются такие силы. По президенту там є два розвитки подій. Є один розвиток подій, що він все-таки піде в політику і дуже негарно покине цей пост. Там взагалі для нього дуже напружений цей рік, я дивилася. Але якщо він закінчить, то і не піде більше в політику, то він може стати якимось, доволі займати якісь, я не знаю, там різному організації якогось світового масштабу, і там він навіть може щось там очолити. Так що, якщо він закінчує свою місію зараз і тут, закінчує війну, то тоді він, знаєте, такий переможець, який залишиться в віках, і його будуть облизувати всі мирові політики. А якщо він тут залишиться своїм підходом, то там доволі так все не дуже добре закінчиться. Так, що жде Запорожжя? Я так маю на увазі, я тут прочитала вам не повністю. Собираються большие сили сейчас, і що зараз чекаю? Ну, по Запоріжжю, у нас десятка мечів, у нас король мечів, у нас рицар жезлів, у вас там активуються повністю воєнні дії у повному масштабі. Так що тут вас зараз не про те, що у вас буде тихо. Тут навіть я не буду його зм'якшувати, не буду ніяким чином це говорити, що це якось по-іншому. Таня пише, може там не всі карти, чи колода втомилась, хібний вийшов розклад для РФ. І Таня, ми можемо це відповісти тільки через рік. Так що давайте, не я не буду ятрити душу, не ви, поживемо, де побачимо. Скажите, пожалуйста, будет ли в Одессе достойный мэр?
Чи буде? І знов в нас якась така тенденція по Україні, п'ятірка мечів, якщо ви конкретно там будете воювати, то буде. А якщо ви будете там сидіти, то не буде. Тут в нас якась одна відповідь вже другий день усім людям. Так. Скажіть, будь ласка, чи пощастить нашому Херсону нарешті з керівництвом? Чи прийде хтось на кшталт Миколаївського Кіма? Ну, не щастить Херсону та області. Нема доброго хазяїна всі роки на незалежності, а жаль. Чи помістить? Поки не бачу я такого, знаєте, якогось керівника, щоб всіх задовольняв. Так що я думаю, що на найближчий час мене по Херсонській області ще куди не йшло, а по Херсону то там вибирають людей з влади, які якимось чином мають до влади відношення, і вони якби чужі вам. І тому вас так не так дуже добре. А в самій області там трошки полегше. І десь будуть нормальні керівники, десь вже який Бог дасть. Так. Ось мені дуже сподобався. Я робила розклад на Білорусь. І він для білорусів, на секунду. Якою мовою я розмовляла? Російською. Але є людина, яка вважає, що вона мені може вказувати, яку мову розмовляти, і вона пише. А людину звати Ольга Фурман. Вона каже, а чому на рашистській мові? Може вже пора рідною розмовляти? Тягнемо русню за собою. Ольга, давайте ви докажете, що ви можете робити. Свою частину роботи я зробила і доказала. І оцей свій шовінізм засуньте, будь ласка, в задницю. І вийдіть, будь ласка, до наших вояків, послухайте, як вони говорять, і тоді, будь ласка, говоріть. Не в мові там думка, хоча в мові також. Але на українському, для українців я говорю українською мовою. А мені ніхто ніколи не буде вказувати, якою мовою мені говорити. Так. Доброго дня. Скажіть, коли звільнять станицю Луганську? Русня каже, що вони відійдуть за річку Сіверський Донець та розіб'ють наше селище. Подивіться, будь ласка, яка доля чекає станицю Луганську, Луганської області, коли можна буде повертатися додому. Станиця Луганська. Дивіться, нам на січень дають дурня. Дурень говорить, що зараз якби обнулюється ситуація і зараз вона міняється. По всім даним, ви вже на повістці дня, доволі найближчий час, може місяць вас повинні там звільнити, починається якийсь рух. Там чуть-чуть інша історія. По самої сівер вашої оцій станиці Луганській, там про те, що навіть якщо вони відступлять, вас не буде спокійно. У вас не буде, чи вони будуть доставати снарядами, ну, якби звільнення це не все. Буде воно допригувати, буде воно добігати. Так що тут така не дуже хороша новина. Яка доля чекає?
Ну, повертатись там можна березень-квітень не раніше. Хоча я, наскільки розумію, січень-лютий там повинні його звільнити. Якщо ми йдемо по долі, то там буде якась зупинка. Я не можу сказати, що вас зразу будуть там відбудовувати, бо там і по грошам, і якось тема, щоб змінити напрямок, якийсь там, де працювати, там буде стояти на повістці дня. І потім прийдуть уже якісь інвестори чуть-чуть пізніше, там не зразу. От таке. Чи залишиться ця станиця? Вона залишиться. Але ж я кажу, тут трошечки така затримка в самому розвитку є. Вона її показують, цю затримку. Скажіть, будь ласка, яка буде демографічна ситуація в Україні у найближчі роки? Чи справді ситуація є кризовою, кажуть експерти? Сьогодні мене питали, я давала на, як це воно називається, та передача? От забула. Якісь наші канали. Не пам'ятаю. Ну, комусь я давала інтерв'ю, і там демографічна в нас кризова, дійсно показали, сказали, що в 23-му будуть дуже мало дітей родитися, і це є. А давайте найближчі роки, 23-й вам сказати, 24-му, 25-му. Ну, що 23, що 24, що 25, я не можу сказати, що які, знаєте, такі демографії у нас буде взрив по народжуванню. Я цього не бачу. Я бачу вже десь більше 26-го, вже там більш-менш воно трошки вирівнюється. Поки тут нема такого, що всі почнуть родити, цього я не бачу. Так що там дійсно криза є в цьому. Так, хочу узнать про свою любимую Бучу. Сможем ли мы поменять нашего неубиваемого мэра? И ответит ли он за все, что сделал за все эти десятилетия? Очень вас просим. Ну, давайте подивимо, чи залишать вашого неубиваємого, чи зможуть поміняти мера Бучі. Чи поміняєте, поміняєте, а поміняєте ви не через те, що це будуть вибори, а поміняються через те, що на його відкриється якась справа, якась стара справа, яка дуже давно тягає, вона дуже довго тягнеться, і там буде такий не дуже хороший для нього розвиток. Так що поміняти ви поміняєте. Николаев, в ближайших 5 лет и будет ли работа в городе? Я дивилася Миколаїв, там все буде добре. Скажіть, будь ласка, що чекає Миколаїв в ближайших? Да, ні, там все добре. Чи буде робота? Дивіться, по Миколаєву і робота буде, і розвиток буде, і насправді він якось у нас... Він і раніше був, знаєте, таким одним із головних міст, а тут ще більше він якби йде під сонцем, під величезним розвитком, максимально швидким. Взагалі не здивуюся, якщо там туди зайдуть максимально багато інвесторів по роботі. Перший рік не скажу, що там буде роботи забагато, це буде неправда, але через рік, через два там все буде нормально з роботою. Але я ще раз говорю, там перспектива по Миколаєву дуже хороша.
Генерал Кривонос сказав, що війна затягнеться ще на 23-24 роки. Ну, я це теж чую, що вона може затягнутися. Скажіть, будь ласка, чи затягнеться війна на 23 і чи затягнеться на 24? Десятка мечів, все закінчиться в 23-му. Поживемо, побачимо. Зараз таке показують. Так. Чому зриваються обміни військовополоненими, коли будуть масові обміни? Чому зриваються обміни військовополонених? Головна причина. Торги йдуть. Йдуть торги, а з іншої сторони там приказ, який йде зверху, що поки це все притормозить. А коли це воно почнеться, прям масові обміни, це в нас буде січень, лютий, березень. Ще, на жаль, ця така ситуація погана, вона буде і в січні, і в лютому, там будуть, що називається, цидити, да? Як це, якось березня вона поміняється. Поки нема в мене таких хороших новин. Чи зупиниться еміграція з України людей, які їдуть на заробітки, емігрує цвіт нації? Чи зупиниться? Сьогодні теж відповідала, і в мене був нехороший розклад, але подивлюсь для вас. Чи зупиниться? На жаль, поки не зупиниться, тому що А, нема роботи, Б, платять мало грошей. Це не можна зрівняти з іншими країнами, і люди будуть їхати. Так, потім, коли буде в нас з часом почнуть повертатися, але поки не зупиниться, навіть на цей рік не зупиниться. Чернігівська область, воєнне містечко Де. Його не розіб'ють, просто з дітками хочемо повертатись, але боїмось, так як злякалися дуже при сильному прильоті. Я зрозуміла. Ну, я вам не рекомендувала зараз повертатися, тому що там напруга є, прильоти будуть. Найближчий час весна по поверненню. Я не можу сказати по Чернігову, що там все закінчується. Так, оце хотіла я це питання підняти і якби закінчити сьогоднішній наш ефір і шукала саме це запитання. Скажіть, будь ласка, що означає така ситуація? З акваторії Чорного моря виведено всі кораблі, які є ракетоносіями. Сумарний залп 0 ракет. Це станом на 28.12. Може не буде обстрілів з моря в найближчі дні? Давайте подивимось. Чи будуть обстріли з моря в найближчі дні? От не було б мага, то сказала б, що не буде. Дивіться, по 8 мечів там дійсно, якби Україна зробила максимум, що могла зробити. Погана новина, що вони в будь-якому випадку будуть старатися продертися. І я так думаю, що якщо це не буде з одного моря, то буде з якогось іншого. Так що там все-таки в нас по магу зберігається напруга. І я не можу сказати, що все, давайте розслабимося. Не було б мага, я ж кажу, сказала б, що може і зупинилося. А так, є в нас напруга. Отакий був сьогодні розклад. Не знаю, сподобалось вам, не сподобалось. Такі, знаєте, всі питання про життя, вони всі, що людям болить. І раз ви пишете, значить вам болить.
Отаке. Добре тоді. Всім гарного вечора, спокійної ночі і дай Боже, щоб в нас взагалі більше сьогоднішнього дня не повернулись до нас ці обстріли. Дай Боже, щоб це все зупинилось і всі були дуже та здорові, щоб повертались за кордону люди. Так що бувайте здорові, живіть багато, всім нам миру, всім нам добра.